Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Ніч проти 28 квітня у Києві пройшла спокійно. Місто повертається, знову ж таки, до звичного життя в режимі воєнного стану. У столиці працює інфраструктура, комунальна, транспортна, медична, працюють рятувальники. Містянам надаються усі комунальні послуги, працює комунальний транспорт, аптеки, банки, заправки, станції технічного обслуговування, заклади харчування та побутову услугу. Для автомобільного сполучення лівого і правого берега Києва сьогодні працюватимуть Дарницький, Північний та Південний мости. Традиційно звертаюся до водіїв, аби пропускали машини швидкої допомоги та машини з гуманітарною допомогою. На сьогодні в столиці зареєстровано понад 31,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, які покинули свої домівки через повномасштабне російське вторгнення. Найбільше вимушених переселенців із Київської, Донецької та Чернігівської областей. Найбільше їх зареєструвалося в Дарницькому, Дніпровському та Святошинському районах. Нагадаю, аби отримати державну допомогу і статус внутрішньопереміщеної особи, необхідно звертатися до районних управлінь соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг. Також заявку можна подати через мобільний додаток порталу «Дія». Для отримання гуманітарної допомоги необхідно подати звернення до районних управлінь соціального захисту населення. Отримати допомогу можна також в територіальних центрах обслуговування громадян. Перелік актуальних адрес та телефонів розміщено на сайті Київської міської державної адміністрації. Зауважу, що реєстрація внутрішньопереміщених осіб відбувається до 30 квітня. У столиці продовжує працювати гаряча лінія психологічної допомоги містян. За час війни зафіксовано більше 1700 звернень. Із 24 лютого 2022 року майже 72% звернень на гарячу лінію пов'язані з реакцією на бойові дії, зміною у суспільстві, викликані війною, та неможливістю адаптуватись до психотравматичної ситуації, яка викликає стрес. Також звернення громадян стосувалися втрати близької людини, душевних страждань через тяжкий психічний розлад та пов'язана з ним соціальна ізоляція, розлучення або конфліктні відносини з чоловіком або дружиною, втрати роботи або конфліктних відносин на роботі, розриву романтичних відносин або самотності. Якщо ви відчуваєте потребу у допомозі, не соромтеся звертатися до фахівця. Вчасна розмова може стати переломною у вашому житті. Номер гарячої лінії 0800 50 12 12. І традиційно звертаюся до містян. Будьте обережні, не порушуйте правила комендантської години. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Допомагайте тим, хто поруч. Разом переможемо. Слава Україні!